боротьбу одеситів із більшовиками покажуть в історичному телесеріалі «Анатра Анасаль». Події стрічки відбуваються у нашому місті під час становлення українського авіабудування. Зйомки планують на серпень наступного року. Серіал зніматимуть на Одеській кіностудії, в музеї авіації та на просторах нашого міста. І крім цього, ми реконструюємо цілу епоху. Епоху 1918 рік, коли українці почали розвиватися, почали думати, як захищати Одесу від наступу більшовиків. Особливо це сталося після того, як більшовики двома крейсами обстріляли місто Одеса. В Одесі були жертви великі серед цивільного населення. І почали вдосконалювати літак, щоб якось цьому всьому протистояти. І, власне, про це наш фільм.